Всім привіт, друзі! Буду грати свій город. От плуг. Перша оранка в 21-му році. Плуг, от такі відвали. Да? Чого? Не дрібору немає. Thank you.
Догорав я вже. От город. Плуг. Плуг от. Тяжко, тяжко. Трактор і мокро. Чи плуг такий великий. Тяжко, тяжко тракторові. На третій передачі все одно ходив місцями, тільки на першу переключався, оскільки. Скільки вже реально забуксовував. А так ходив третьою передачею. Такий плуг. Полусамодільний. Ворот згораний. 15 сотих. Ну все, завтра ще будемо, наверное, горати ще два города, то це вже вам теж зніму відео, але це вже окремо буде, це вже пізніше вийде на каналі. А зараз поки зроблю вам таке відео, ще посадка картошки буде, теж знімати буду для вас відео. Так що, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.